Літо – пора інфекційних кишкових захворювань. Щотижня в області реєструють понад 50 звернень громадян з підозрою гострих кишкових інфекцій. З початку року медики зафіксували майже 500 випадків. Більше ніж у половині випадків інфекційний діагноз не підтверджується. Звичайно, звертаються за медичною допомогою в основному дітки, але хворіють також і дорослі. Якщо розглядати тенденції минулих років по захворюваності на гострі кишкові інфекції, то зараз нема ніяких таких особливостей. Зараз літній сезон, сезон підвищеної захворюваності. Звичайно, що якщо порівнюємо весняні місяці, порівнюємо зараз літні місяці, то, звичайно, ріст є, але це є традиційний сезонний. Однак жителям варто бути обачними. Щоб запобігти кишковим інфекціям, потрібно дотримуватися елементарних правил гігієни. Ретельно мити овочі, фрукти, не вживати сирої води, уникати покупки продуктів на стихійних ринках та ретельно звертати увагу на дату виготовлення продуктів харчування. Ну а при перших ознаках хвороби медики радять не займатися самолікуванням, а звертатися у медичні заклади. Якщо зараз у нас звернутися в аптеку, то можна придбати будь-які ліки і будь-що в себе пролікувати вдома самостійно. Проте є ризик, залишається ризик того, що людина може просто залишитися носієм або на короткий час, або на довший час. Тобто це є людина, яка є здорова фізично, вона не має ніяких симптомів, але все ж таки вона виділяє збуднику навколишнє середовище.